Програма «Прозорі міста» презентувала оновлену методологію оцінювання прозорості 100 найбільших міст України. Про прозорість Одеси та області розкаже нам Олена Огородні, керівниця програми «Прозорі міста», яка буде з нами на зв'язку. Вже Олена з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, ми вас вітаємо. Так, доброго дня. Тож, перше питання. Скільки балів отримала Одеса у рейтингу прозорості та що означають ці цифри? Так, загалом Одеса у рейтингу прозорості 2020 року, вона отримала 61,5 бала, от, і посіла 17 місце зі 100 можливих. От, взагалі, що ж означають ці бали для Одеси і для області? Те, що ми у своїх дослідженнях і наша програма, ми оцінюємо 100 найбільших міст українських по переліку індикаторів за авторськими методологіями і досліджуємо прозорість, відкритість місцевої влади в таких сферах, як закупівлі, освіта, громадський бюджет і так далі. Тобто є переліки індикаторів, ось і за своєю авторською методикою ми дивимося, наскільки доступно і повно інформує місцева влада своїх мешканців про ті чи інші послуги, також наскільки відкритою вона є в плані публікації інформації, даних. І загалом по таких високих доволі позиціях Одеси, оскільки 17 місце зі 100 можливих, можна сказати, що Одеса дійсно намагається ставати більш відкритою, прозорою і показує позитивну динаміку, тобто порівняно з попереднім роком плюс 3 позиції в Одеси є. А що це означає на рівні таких більш практичних речей, всі ці бали, не те, що, наприклад, в місті вже є розроблена і над нею активно працює міська рада. Це є реєстрація в комунальні заклади освіти, тобто це є садочки, школи також. А також місцева влада активно дуже працює над створенням такого позитивного іміджу для іноземних кредиторів та інвесторів. Тобто вона вже опублікувала як кредитний рейтинг міста, так і стратегічний план розвитку Одеси, так і публікує регулярно різні інвестиційні об'єкти, які можуть також зацікавити потенційних інвесторів. А також є річні звіти про виконання бюджету за останні 2 роки. Тобто так, бюджет – це якраз одна з тих сфер, де є зазвичай найбільші корупційні ризики, проте тут влада є доволі прозорою. З таких речей, де ще потрібно, якби є ще певна зона для вдосконалення, це те, що наразі немає не створено кодексу етики, який би регулював етичну поведінку посадовців і депутатів міської ради, також не публікуються дані про різні житлові приміщення, які є вільними, тобто це і про приміщення, які можуть здаватися в оренду, про місця в гуртожитках, а також не публікуються дані про засідання громадської комісії житлових питань. Проте тут варто сказати, що Одеса не єдина, в кого є ці сфери такими доволі закритими, а сфера житлової політики, вона залишається вже 4 роки поспіль однією з таких найбільш закритих взагалі в Україні, тобто це є такий виклик не лише для міст, як і Одеси, так і Одеської області, а й загалом для України. А які ще міста Одеської області потрапили до рейтингу та про що говорять їх результати? Так, ми також оцінювали у рамках рейтингу прозорості. Це такі міста, як Чорноморськ, це Білгород, Дністровський, Подільськ та Ізмаїл. Наприклад, Чорноморськ, він за останній рік здобув плюс 23 позиції, тобто міська влада є такою більш активною в плані впровадження різних рішень і цифрових, зокрема. А що стосується, наприклад, Білгород, Дністровського, то це зворотня ситуація, тобто місто втратило 30 позицій і станом на 20-й рік знаходиться на 73-й сходинці. Це якраз говорить про те, що недостатньо один раз втілити ті чи інші рішення і не працювати з ними системно, оскільки рейтинг щороку, він оновлюється, він постійно якби проводить цей аудит того, як працює місцева влада. От, і тому постійно якби треба працювати над тим, щоб цей високий статус, високі позиції їх підтримувати. А щодо Подільська і Ізмаїла, то ці міста розділилися 97 та 99
п'яте місця. Тобто це є останні позиції практично в рейтингу прозорості. Це говорить про те, що влада є доволі закритою, вона не активно комунікує як з мешканцями, так і, наприклад, з такими громадськими організаціями, як наша. І тут залишається багато ще простору до того, аби різні рішення впроваджувати і працювати над і над цифровізацією, і над, власне, комунікацією активною з своїми мешканцями. А як щодо результатів у рейтингу підзвітності? У чому відмінність від прозорості? Так, також наша команда, це минулого року ми запустили нове дослідження, це є рейтинг підзвітності 50 міст. І якщо ми говоримо про прозорість більше як про таку наявність інформації, тобто наскільки повно, об'ємно місцева влада публікує свої дані на офіційному сайті, от то підзвітність – це вже більше про те, наскільки ця інформація є доступною, зрозумілою і наскільки ефективно нею взагалі жителі користуються. І, власне, перше таке дослідження, яке минулого року ми провели, воно показало про те, що рівень підзвітності він в четверо разів нижчий, ніж прозорості по 50 містах. І це якраз свідчить про те, що є от певна ця різниця між тим, що декларується на папері, що публікується навіть на сайтах офіційних міських рад, і, власне, як воно функціонує на практиці. Тобто тут є ще певне також поле для вдосконалення, і тут бажано, щоб активно залучалися жителі, активно залучались громадські організації, розповідали про ті проблеми, про ті виклики, про ті речі, які, можливо, номінально десь зафіксовані на папері або в якихось рішеннях, проте на практиці є недосконалими і, власне, можуть ще досконалюватися з боку місцевої влади. У чому користі від таких рейтингів для мешканців? І чим можуть, наприклад, одесити вплинути на позиції свого міста? І як? Так, загалом всі ці рейтинги, вони виглядають доволі так загально, тобто багато є цифр, багато якоїсь аналітики, і, можливо, не завжди є, оце щитується ця практична користь, яку вони дають. Проте, насправді, нашими рейтингами активно користуються як і різні міжнародні програми технічної допомоги, так і на них зважають різні інвестори. От, тобто, якщо говорити, наприклад, про Ісмаїл, який знаходиться там на 99-й позиції, це говорить про те, що місто є доволі закритим, тобто і бізнес вести в ньому теж буде доволі складно, оскільки існують певні корупційні ризики, влада не так активно йде на комунікацію, на діалог, і тому можуть от виникати в інвесторів, кредиторів певні якби сумніви по тому, аби підтримувати це місто. І тобто це означає прямо, що місто втрачає якби оці різні і фінансові можливості, і певну якусь підтримку з боку міжнародної спільноти. Якби тут бачимо прямий зв'язок між тим, наскільки активно от вони публікують свої дані, наскільки вони взаємодіють, і наскільки є високими якраз ці позиції в рейтингах, і, власне, що з цього можуть отримати, наприклад, сама ж місцева влада і самі мешканці. От, якщо ми говоримо про місцеву владу, тобто також всі ці індикатори, які ми розробляємо, вони про насамперед комфорт звичайних мешканців, жителів, от і про комфорт за зокрема, і представників місцевої влади. Тобто, коли ми впроваджуємо ті чи інші цифрові рішення, це автоматично означає менше черг, менше часу на якусь обробку паперової роботи. Це є економія як і часових, так і якихось фінансових ресурсів. Тобто, не потрібно постійно працювати з одним і тим же, наприклад, з тими ж запитами, якщо вони потрапляють автоматично онлайн, і програма автоматично їх сортує і допомагає в цьому. Тобто, тут є і пряма вигода для самих людей, які здійснюють владу в місті. От, також це є певна довіра виборців. Тобто, по закінченню політичного циклу владі потрібно буде знову думати, придумувати, яким чином зберегти, власне, цю підтримку з боку мешканців, а тут, якщо є явна, ми бачимо цей прогрес, дійсно бачимо те, що впроваджуються нові рішення, як от, наприклад, з онлайн-записом до садочка, так, або до якогось автоматичної подачі заяви, коли тобі не потрібно покидати свою домівку, ти можеш автоматично онлайн за кілька кліків отримати ту послугу, яка тебе цікавить, так. Тобто це і для влади певна довіра її мешканців. І для мешканців, власне, це також важливо,
те, що вони можуть впливати насправді на розвиток свого міста, і насправді дуже багато чого залежить від того, наскільки активно вони користуються тими послугами, наскільки активно вони дізнаються про ті можливості, про ті програми підтримки, про загалом ситуацію, яка в їхньому місті відбувається, так і наскільки активно вони сигналізують про ті чи інші проблеми своїй місцевій владі. Тобто влада не працюватиме з тими речами, на яких, по суті, немає запиту, немає попиту з боку мешканців. І навпаки, якщо, наприклад, активно розвивається, як зараз ми бачимо в Україні, наприклад, про проекти громадського бюджету, так, тобто є підтримка з боку населення, є дійсно зацікавлення в цьому, є певна практична якби історія того, що от я подаю сам проект, я його втілюю, є там відповідальність з боку місцевої влади, і результат він видимий, і результат якраз ми бачимо у цій комунікації, в діалозі між владою та громадою. От, тобто тут, власне, ці рейтинги, вони трошки глибші, ніж просто цифри. Вони показують якраз, на якій стадії знаходиться місто, як активно мешканці долучаються до цих різних управлінських процесів, і загалом, як місцева влада, чи дбає вона про свій імідж на більш такому рівні, як і для кредиторів, для міжнародних організацій, для різних програм технічної допомоги. Тобто тут бачимо багато-багато різних залучених сторін, але вигода якби очевидна для кожного з них. Дуже вам дякую, пані Олено, за те, що були разом з нами. Дякую вам за розгорнутий коментар. На зв'язку з нами в прямому ефірі була Олена Огороднік, менеджерка програми «Прозорі міста». Нагадую, що програма «Прозорі міста» оновила критерії оцінки прозорості міст. Аналітики даної програми складають рейтинги прозорості міст з 2017 року. Зазначається, що оцінювання дозволяє зрозуміти українцям, чи дотримуються міські ради нормативних вимог щодо публікації даних на офіційних ресурсах.